Олександрійська виборча комісія затвердила нового депутата міської ради. Ним став Анатолій Юнак. Засідання виборчкому відбулося 11 вересня. Анатолій Юнак увійшов до складу Олександрійської міської ради від партії «Солідарність» після того, як Андрій Коломійцев був обраний очільником Приютівської громади і склав свої повноваження депутата. Але історія затвердження депутатського мандата була довготривалою через суперечки у виборчій комісії та небажання деяких її членів голосувати за це, по суті, технічне питання. Із першої спроби зареєструвати нового депутата від «Солідарності» не вдалося. Тому на засіданні 11 вересня голова виборчої комісії знову виніс проект постанови про визнання обраним депутатом Анатолія Юнака. Щоб ні у кого не виникало запитань щодо черговості депутатів, голова комісії надав членам витяг зі списку кандидатів, затверджених Центральною виборчою комісією. Згідно частини першої статті 90 Закону України про місцеві вибори, обраним депутатом визнається наступний за черговістю кандидат у депутати від місцевої організації партії. Хто знає, не знає, хто там наступний депутат, я вам надав повідомлення з сайту ЦВК, з якими ви можете ознайомитися. Тому пропоную винести на голосування даний проєкт постанови про визнання обраним депутатом до Олександрійської міської ради 7-го скликання наступного за черговістю кандидата у депутати від міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», а саме Юнака Анатолія Миколайовича». Ця постанова сподобалася не усім членам комісії. Проти виступили нові члени виборчкому від партії «Батьківщина». Мовляв, постанова є неповною і треба додати документи із рейтингом усіх депутатів від партії «Солідарність». Але я вважаю, що ця постанова є неповною і по цій постанові неможливо встановити, що Юнак Анатолій Миколайович є справді особою, яка має право на оцю черговість. Іншим членам комісії наданої інформації вистачило. Вони сказали, що часу пересвідчитися у черговості було достатньо, та й сама «Солідарність» не заперечує у кандидатурі Анатолія Юнака. За визнання обраним його депутатом проголосувало 12 із 15 присутніх членів комісії. Потім голова комісії зачитав заяву Анатолія Юнака про те, що він не має представницьких мандатів у інших радах, та поставив на голосування рішення про реєстрацію обраного депутата. Згідно прийнятої постанови номер 4, ту, за яку ми тільки що проголосували, і тим самим визнали наступним обраним по списку кандидатом депутата Юнака. Також згідно його заяви, яка стверджує про те, що в нього немає іншого представницького мандату, пропоную винести на голосування проєкт постанови номер 5 про реєстрацію обраного депутата до Олександрійської міської ради 7-го скликання від міської організації партії «Блок Петра Порошенка» Юнака Анатолія Миколайовича. За реєстрацію проголосувало також 12 членів виборчкому. Процедуру реєстрації завершить Центральна виборча комісія. Анатолій Юнак зможе виконувати свої депутатські обов'язки. Для нього це буде не вперше. Анатолій Юнак тричі був депутатом міської ради за часів Радянського Союзу і тричі за роки незалежності України.